У Фінляндії до зоопарку з білими ведмедями доправили кілька тонн снігу. Ідея виникла в дітей співробітника гірськолижного курорту, який межує зі звіринцем. У сховищах курорту зберігали сніг, аби почати сезон раніше. Та на прохання дітей зголосилися пожертвувати кілька тонн для ведмедів. Клишоноги неабияк зраділи несподіваній зимі посеред літа. Взялися кататися по снігу, поки той не почав танути.